Вже сьогодні до вечора будуть екстрені відключення чи аварійні відключення світла. Прошу зважити на цю інформацію. Це означає, що графіки не працюють. Будь ласка, в кожному регіоні цікавтеся своїх обленерго, постачальників, як відбуватиметься, коли відновлять постачання і взагалі, які чи можливі графіки будь-які відключення з неструмленням в цьому випадку. Отже, Львівщина, ворог атакував енергетичну інфраструктуру, Луцьк, частина міста без світла, не працює електротранспорт. Також на Рівненщині подібна ситуація, близько 300 тисяч абонентів без електроенергії. В Києві зі світлом поки що ситуація відносно стабільна, але є падіння уламків. Харків знову був під атаками, фактично в цьому місті вони не припиняються щодня. Вінниччина також є певні пошкодження, про проблеми з світлом поки інформації не бачу. Миколаїв. Транспорт не працює електричний, відімкнення світла, відключення світла є. Одещина також є пошкодження, Кіровоградщина подібна ситуація, Херсон електротранспорт не працює, проблеми з водою. Десь приблизно такою є ситуація в Україні зараз. Про це не тільки далі поговоримо. Засновник консалтингової агенції Good Politics Максим Джигун з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю вас, радий бачити. Знову масована атака. І все це на тлі нібито якихось намагатись домовлятись, умовно кажучи. Які сигнали зараз подає Путін, застосовуючи таку кількість ракет і дронів для атаки по Україні? Тому що в цьому сезоні, після обрання Трампа президентом, це ж не перша масована атака. Що хоче Кремль сказати Вашингтону? Було багато розмов про те, що, мовляв, така непублічна розмова між Трампом і Путіним, за даними Washington Post, вона стосувалась того, що Росія не має ескалювати, і от Путін все зрозумів, і кілька днів не було обстрілів України. Насправді це все міф, тому що для Путіна критичне завдання – це продемонструвати свій вплив і свої можливості по знищенню взагалі українського спротиву, по руйнуванню не лише енергетичної інфраструктури, а взагалі керованості українською державою. І насправді, я думаю, що чхати він хотів на будь-які там попередні узгодження із там американцями, якщо вони й були, з приводу не нападу там чи не підвищення градусу цього напруги. Я думаю, що російське керівництво розуміє невідворотність, скажімо, змін у цій війні, особливо після січня, коли прийде до влади Дональд Трамп. Тому вони хочуть максимально підвищити ставки, вони хочуть максимально послабити нас перед можливими переговорами, аби Україна вважала за радість взагалі там не удари по енергетиці і не руйнування, скажімо, мирних українських міст. Натомість мені видається, що російське політичне керівництво і оточення, скажімо, Кремля прораховуються щоразу тим, що вважають, що можна зламати якось український опір, можна зробити нас більш договороздатними і якось повпливати на суспільні настрої. Насправді суспільство лише більше радикалізується, готовності до якихось взагалі навіть нейтральних відносин із росіянами бажання жодного немає. Але втім, я думаю, що метою також був сигнал Сполученим Штатам, того, що росіяни не готові йти на якісь серйозні поступки, якими б вони не були з боку США пропоновані. Як це вплине зараз на позицію Трампа? Я думаю, що можуть бути різні абсолютно сценарії. Ну, той, який розраховують у Кремлі, що от Трамп і його люди з нової команди зрозуміють, що з росіянами жарти погані і потрібно просто слухати їхні вимоги, навряд чи спрацює, тому що Трамп сам людина, яка звикла нав'язувати свої правила гри іншим політикам. Тому я думаю, що скоріше за все це призведе лише до того, що Трамп не відійде від тих пропозицій, які лунатимуть. Ми вже насправді чуємо чимало в публічному просторі про те, якими б вони могли бути. Ну і взагалі тут завдання зараз в американців буде як впливати на Україну, так і на Росію в тому числі. Я думаю, що тут якимось черговою атакою там в кількох дронів і ракет навряд чи вдасться якось сколихнути позицію Білого Дому, який ще, власне, не сформувався до кінця. Ну, але це ж все одно сигнали, ми розуміємо, що намагання, мабуть... Я взагалі... От просто...
Якщо говорити про інаугурацію там 20 січня, чи коли вона має відбутися, Дональда Трампа, чи не намагається насправді Путін витягнути максимально можливе зараз у війні Росії проти України до цього періоду, до 20 січня? Чи це наше якесь трактування подій, намагання собі якось дати якийсь позитивний сигнал і сказати, що після 20 січня трошки можна буде видихнути? Ні, я думаю, що навряд чи 20 січня цей пропонований Трампом мир за 24 години реалізується. Справа в тому, що Трамп-кандидат і Трамп-президент – це різні люди, і, скажімо, невідомих в тому рівнянні, яке доведеться вирішувати новій адміністрації, значно більше, ніж на перший погляд міг собі уявити Дональд Трамп. І коли він, знаєте, ознайомиться із даними розвідки, аналітичних американських центрів і подібних інституцій, на базі чого доведеться приймати рішення. Я думаю, що ось цей запал такого швидкого миру, він зникне. Я думаю, що взагалі ці переговори можуть затягнутися на дуже тривалий період часу, якщо вони взагалі відбуватимуться. І ніхто не сказав, що в цей момент Росія припинить якось атакувати Україну, принаймні окремі її частини. Ну, а те, що ми бачимо зараз, це бажання Путіна максимально захопити українських територій задля того, аби коли почнуться там, умовно кажучи, якісь переговори, вони мали значно більше поля для маневру, щоб, наприклад, відкочування там військ на якийсь кілометраж від лінії зіткнення, він не був для них наскільки болючим, як вони собі вважають зараз. І тому, на жаль, спостереження за даними різних аналітичних служб, які відслідковують зону бойових дій, зараз ситуація не на нашу користь, м'яко кажучи, складається. Я думаю, що Путін не зупиниться взагалі до того моменту, поки взагалі ось ці такі, скажімо, повільні, але систематичні завоювання територій не припиниться, і доки він не зрозуміє, що тут уже робити нічого, можна перепочити, йти на якусь мирову. Тому ось ця ілюзія швидких домовленостей, як на мене, вона є глибоко помилковою. Ми маємо розраховувати на те, що і після 20 січня, і, ймовірно, після 20 лютого якихось кардинальних змін у поведінці Росії не відбудеться. Так, вони можуть вийти на готовність там на якихось рівні робочих груп обговорювати ці умови. Але скільки це може тривати? Я вважаю, що лише от питання там демаркації лінії фронту може займати місяці, тому що дуже багато таких складних питань, стратегічних для України і не менш стратегічних для Росії, вони будуть прискіпливо розглядатися, не без участі американців, але тим не менше. Заклик, чи, я не знаю, тиск, чи вимога Сполучених Штатів почати мобілізацію в Україні з 18 років. Пише вже низка видань про це, те, що нібито адміністрація Джо Байдена хоче такого. Це ультиматум об'єктивний? Чи все-таки це намагання виправдати власні хиби перед завершенням президентської кар'єри Джо Байдена, його радників з нацбезпеки? Тобто сказати, що ми зробили все можливе, зброї дали вдосталь. Це проблема в тому, що Україна там обмежувала мобілізаційний вік, їм не вистачає людей і, в принципі, це їхні проблеми. Ну, з одного боку, я думаю, що це загравання власне з внутрішньою аудиторією американською, тому що є приклади воєн, в яких брали участь американські громадяни, і там, мовляв, мобілізація відбувалася з 18 років. Але мені здається, що якщо ми в цій війні говоримо категоріями, хто більше мобілізує, то вже можна цю війну закінчувати програшем України. Тому що, як би не було, втричі більша країна Росія матиме більший мобілізаційний ресурс. Але щось мені видавалося, що для консолідованого Заходу питання кількості поступається якості. І, власне, через це завжди країни там Північної Америки, Західної Європи, вони славилися своїми новітніми технологіями, які є набагато якіснішими, які є набагато ефективнішими, аніж там російські, китайські чи північно-корейські аналоги. І, власне, на це робили завжди ставку наші партнери. Тому, відверто кажучи, чути ось такі заяви, такі пропозиції до української сторони виглядає, ну, дивовижним, зважаючи на те, що на інші речі мали б звертати увагу. Мені здається, що якби Україна в ті терміни, які вже були там і обумовлені, які просила надавати необхідні об'єми допомоги, можливо б і контрнаступ 23-го року так гучно анонсовано
повний відбувся дещо під іншим виглядом і іншими результатами. І не мали б ми таких шалених ліній оборони росіян, які призвели лише до загрузання, скажімо, українських військ, навіть з частково наданою західною зброєю і важкою технікою. Тому мені видається, що тут потрібно говорити про інші речі і на іншому наполягати. І, до речі, це мав би бути важливий аргумент у, скажімо, спілкуванні з американським новим президентом. Що замість того, аби просто набирати людей в країні, яка і так переживає глибоку демографічну кризу, потрібно робити акцент на те, аби отримувати дійсно ті засоби враження, які за мінімальної кількості людей можуть давати максимальну ефективність. Я зараз тут не тільки про там якісь дрони чи важку техніку, але й в першу чергу про далекобійну зброю, яка могла би бути ось тим аргументом, який не дозволяв би ескалювати Росії ситуацію. Власне, мені здається, що всі ядерні держави, вони і розробляють, і модифікують ту ядерну зброю задля того, аби не доводилося нікого мобілізувати, тому що є ті фактори стримування, які не дозволяють іншим сторонам, ворожим, завдавати якихось людських втрат іншим країнам. В Офісі Президента відреагували на інформацію про те, що нібито Білий Дім тисне на Україну, аби мобілізація була з 18 років, знову вустами радників. Це вже стала практика Офісу Президента – говорити вустами людей, які не зрозуміло, на яких повноваженнях це роблять. Тим не менше, в Офісі Президента кажуть, що немає підстав для того, щоб мобілізовувати 18-річних, бо не вистачає зброї дати тим, кого вже і так мобілізували, тобто з 25 років. Доволі така різка, насправді, відповідь. Але чи почують її у Вашингтоні? Чи ці перекидання заявами вже мають якийсь сенс до 20-го, умовно кажучи, січня? Ну так, ми ж насправді розуміємо, що президент, який залишає свій офіс, він радше в статусі такого церемоніалу залишається, до якихось різких змін внутрішньої зовнішньої політики згідно там американській політичній культурі не вдається. Тому мені взагалі цікаво, чому почали говорити про це зараз в адміністрації Байдена. Там в останні скільки 50 залишилося днів до завершення його повноважень. Ну, я думаю, що це може бути, знаєте, таким способом нівелювання тих проблем, які створила собі сама адміністрація Байдена в контексті допомоги Україні. Ну от були ці мільярди, і досі вони є. Як казують західні медіа, не встигнуть фізично їх опрацювати в адміністрації, не встигнуть закупити зброю, не встигнуть виготовити зброю необхідну. І це може повпливати на те, що Україна просто не отримає цієї допомоги. Мені здається, що Байден мав би ставити питання до своєї команди, до радника з нацбезпеки, до інших діячів в команді, чому вони не змогли забезпечити. Я розумію таку риторику в ситуації, коли дійсно зброї от настільки багато, що просто не вистачає людей, які могли б брати до рук її там чи опановувати і вибивати ворога із своєї території. Але коли мова йде про те, що немає фізично чим справлятися на фронті, ну тоді це перетворюється на якусь демагогію, абсолютно нелогічну якусь історію. І я думаю, що взагалі зараз нам більше треба зосередити увагу не на розпалювання якихось, знаєте, протистоянь з цією адміністрацією, яка попри всі труднощі і неприємності все ж таки допомагала нам і була проукраїнською, а на те, щоб вибудовувати відносини із новими представниками Білого Дому, прізвища вже стають все більше відомих з-поміж них, задля того, аби в момент, коли відбудеться ця інавгурація, для нас пропозиції Трампа і його команди не були несподіванкою, а ми могли до них адаптуватися і в ідеалі взагалі вплинути якимось чином, аби згладити ті кути, які нам абсолютно є неприйнятними. Що ви думаєте про Кіта Келлога, який став уже спеціальним представником із питань України і Росії? Тобто, очевидно, що ця людина має відповідати якимось чином за врегулювання російсько-української війни. Ну і перші його заяви, взагалі публічні, вони доволі оптимістичні для нас. Тобто, він дотримується принципу зараз, на цьому моменті, скажімо так, мир через силу. Чи вигідний нам такий варіант? Взагалі, от, уже, скажімо,
призначений спецпредставник в цій війні, пройшов таку внутрішню трансформацію, як і більшість республіканців в Конгресі і в Сенаті за останні там два з лишком роки. Це ті люди, які в перші місяці війни виступали активно за надання Україні всієї необхідної зброї і в тих, скажімо, конфігураціях, які дозволили би закінчити цю війну на умовах не тільки України, але й Заходу, до того, що після формування особистої позиції Трампом став говорити зовсім інші речі, більш песимістичні, скажімо, для нашої сторони. Я взагалі вважаю, що всі призначення, які зараз відбуватимуться Дональдом Трампом до свого кабінету і радників і інших позицій, це все люди, які в незалежності від того, яку мають власну точку зору, обираються за принципом лояльності і, скажімо так, бажання підтримувати ті ідеї, які новий президент буде висловлювати. Тому насправді можна там поставити такого серйозного інтелектуала з Нобелівською премією, але я сумніваюся, що це якимось серйозним чином вплине на, скажімо, результати цієї війни, тому що диктуватимуться умови не спецпосланцем, а адміністрацією нового президента. І тут радше мова про те, що ця людина буде виконувати роль такого кур'єра по доставці меседжів з овального кабінету до обидвох столиць. Хоча, звісно, суто з такої точки зору психологічної, приємніше думати про людину, яка там говорить про необхідність поставити Росію на місце, аніж про те, щоб Україна здала свої території взамін на якісь дуже не переконливі гарантії безпеки. Тому я думаю, що єдиний висновок, який зараз можна зробити, це те, що ми дізнаємося реальний стан справ і реальні пропозиції лише після того, коли кейсом цієї війни займеться вже адміністрація, яка в повній силі. Тому що, ну, я думаю, це наші глядачі знають, що за законодавством американським президент, який був обраний, але ще не інавгурований, це людина, яка не має права від імені держави проводити жодні перемовини, тому що це суперечить американському закону. Тому всі реальні кроки і всі реальні плани ми почуємо вже після 20 січня. Ну а зараз, що було би важливо, це от виходити насправді на людей, які все ж таки близькі до Трампа, для того, аби вносити їм в голови ті ідеї, ті думки, які для нас є більш сприятливими, аніж для Росії. Тому що вони вже над цим працюють, і ми бачимо, що там частина складу особливо силового блоку – це люди, які якісь зв'язки з Росією мали, і дуже часто контроверсійні заяви робили на користь росіян. Ще одна цікавий момент – це те, що американські медіа вийшли з заголовками про те, що адміністрація майбутнього президента чи новообраного президента Трампа, вона замислюється над тим, а чи не розпочати перемови ще й з Північною Кореєю, тобто з Кім Чен Ином. Як це взагалі можливо? І для чого це Сполученим Штатам? От остання новина. Північна Корея готується передати Путіну нову партію балістики, і США зробили там заяву під час Радбезу Організації Об'єднаних Націй засідання. Тобто, як все це описується? Я не можу зрозуміти, яка мета. Тобто, перемови з Росією і Україною, там, завершення чи замороження війни, умовно кажучи, намагання перетягнути Росію там з меншою кооперацією з Китаєм, і так само тут, з цього боку, з північнокорейськими переговорами, намагатися якось перебити цей зв'язок між Північною Кореєю і Китаєм, тому що для Трампа, наскільки я розумію, головні вороги не в Північній Кореї, головні вороги не в Росії, головні вороги в Пекіні. 100% вся його передвиборча кампанія, вона зосереджувалася на темі того, як обмежити вплив Китаю на економіку американську. Ми чули чимало контроверсійних заяв, але яка ж із заяв Трампа не контроверсійна з приводу обкладання якимись там колосальними митами китайської продукції на американських ринках. Взагалі Трамп вважає, що єдиний ворог, який є у Сполучених Штатах і який плодить, скажімо, додаткові авторитарні режими у світі, це Китайська Народна Республіка. І це такий, скажімо, заплутаний клубок, який він хоче поступово розмотувати шляхом там
безпосередньої взаємодії з окремими представниками інших держав, якщо не напряму з Китаєм. Та і війна російсько-українська приймається крізь призму Китаю, іранська взаємодія також з ними, Північна Корея, її розробка додаткової ядерної зброї. Це теж все на думку Трампа. Ну що не безпідставно веде до Пекіна, і там лежить корінь з цього зла. Тому взагалі в Трампа якесь таке пристрасть велика до таких тоталітарних лідерів і бажання з ними домовитися. Ми пам'ятаємо його період президентства з 17 по 20 рік, коли три були підходи до снаряда, так би мовити, тричі були перемовини між американцями і північнокорейцями. Пригадуємо, як Трамп хизувався якимись особистими листами, які йому писав Кім Чен Ын, і той їх з радістю читав, але результатів якихось це не принесло. Я думаю, що там в період перебування в Флориді, грання в гольф протягом останнього політичного циклу в Трампа народилося ще декілька ідей по тому, як можна виправити помилки минулого і все ж таки змусити Північну Корею розривати зв'язки з Китаєм, припиняти ось ці постійні ядерні загрози іншим країнам, ну і, власне, зменшувати витрати американські на от цю роль голуба миру та чи світового поліцейського у світі. Тому що... Але питання в тому, що такого можуть запропонувати Сполучені Штати Кім Чен Ыну, що він, скажімо, відмовився від співпраці з Росією? Тому що він, Кім Чен Ын, Росії людей, якісь там балістику, вона Росія, Північні Кореї, тето-тето. Там все зрозуміло. А США що можуть запропонувати? Я собі мало уявляю, що США зараз почнуть там торгувати з Північною Кореєю або ще щось. Яка буде реакція всередині Америки? Ну, я думаю, що для Північної Кореї ключове питання виживання тоталітарного цього режиму – це не війна, скажімо, з Південною Кореєю, це відсутність загрози того, що колись там Південна Корея піде наступом на Північну і об'єднає, скажімо, історично єдину територію. І, власне, в контексті ось цих зв'язків серйозних, стратегічних між Південною Кореєю і Сполученими Штатами, Трамп точно так само розуміє, що в разі загострення цієї ситуації доведеться американцям все ж таки включатися фінансово і технологічно в те, щоб підтримувати Південну Корею в цьому протистоянні. Тому тут кілька, я думаю, причин. З одного боку, мінімізувати ось цю ядерну взагалі риторику, яка лунає від окремих режимів, не тільки, до речі, північнокорейського, але й російського, в тому числі. З іншого боку, мінімізувати ось ці фіскальні витрати, які йдуть на підтримку режимів, які борються із такими режимами. Насправді, я не виключаю варіанту, за якого там Трамп погодиться взамін на не ескалювання ситуації на Сході, надавати Північній Кореї якісь обмежені ресурси, звісно ж, не військового толку, якогось гуманітарного, можливо, якихось взагалі продовольчих речей. Я сумніваюся, що це є достатнім аргументом для того, аби Кім Чен Ын відмовився від ось того жаху, який він реалізує в Північній Кореї, але тим не менше тут може бути такий аргумент. Більше того, ми знаємо, що Північна Корея одна з найбільш ізольованих країн в контексті санкцій. І, до речі, Трамп і подейкував, що у відносинах з Росією можна відходити від них взамін на конкретні поступки. Тому я думаю, що Північна Корея взамін на можливість торгувати з частиною цивілізованого світу, принаймні якимись базовими речами, там від фармацевтики, закінчуючи якимись побутовими товарами, готова була би відмовитися від тих можливостей, які зараз дає Росія. А Росія дійсно дає їм продовольство, Росія дає технології, Росія дає нові можливості. Ну тут варто також відзначити, що взагалі тоталітарні режими, вони характерні тим, що будь-яке послаблення там тиску на суспільство, там дотримання прав людини чи послаблення, скажімо, ось цих загроз правам людини, вони автоматично призводять до падіння ось тих режимів. Тому тут в Кім Чен Ына
завдання з одного боку послабити вплив, скажімо, санкцій на свою країну, але при цьому не відмовитися від тих практик, які реалізуються на внутрішній північно-корейській арені. А от зовнішня ось ця доктрина їхньої ворожості, вона може бути дещо видозмінена. Ну і тут, мені здається, будь-яка угода із Північною Кореєю важлива для Трампа не з точки зору якогось там суперпрактичного ефекту, скільки як символізм того, що він от такий комунікатор, він такий бізнесмен крутий, який навіть в політиці може досягати угод із, здавалося б, непримиренними ворогами і режимами, які ні з ким ніколи не комунікували раніше. Цікаво, чи готовий Європейський Союз і загалом Європа до приходу Трампа до влади? Тому що, наприклад, Франція хоче створити балістичну ракету на 1000 кілометрів, якою можна вдарити по Москві. Ну, це суто теоретично. Тут, звісно, в заявах з Франції такого не було. Тобто, якісь такі ворохи відбуваються в окремих країнах Європейського Союзу, Європи загалом, і воно схоже на те, що вони нарешті зрозуміли, що пасували би посилити свою оборонку. Ну, за виключенням хіба що Німеччини, де дискутують, чи можна збільшити витрати на оборонку аж на 1%. Але ці дискусії, я так розумію, в Берліні можуть тривати ще дуже довго. Так, мені здається, що до приходу потенційного Трампу Європа почала готуватися заздалегідь і робила це в тому числі і Німеччина шляхом там розірвання деяких зв'язків із, власне, знову ж таки Китаєм, хоча мені видається, що підготуватися до такого діяча дуже складно. Ну, от, з іншого боку, ми бачимо, що НАТО, ну, в принципі, європейська частина цього утворення почала там створювати різні запобіжники для того, аби одна країна не могла радикальним чином вплинути на політики, які впроваджуються і реалізуються, чи змінювати якось докорінно той наратив зовнішньополітичний, який блок реалізував. Тобто певні кроки були зроблені. Але мені видається, що зараз деякі європейські лідери просто наввипередки хочуть продемонструвати свою лояльність до Трампа і готовність бути такими конструктивними партнерами для нової адміністрації Сполучених Штатів, і реалізуються там від бажання там провести відразу особисті візити і домовитись про економічну співпрацю, закінчуючи тим, що там Франція і Британія подейкують над можливістю введення свого контингенту до України. Я думаю, що це ті сигнали, які мали би в Вашингтоні сприйняти і зрозуміти, що це ті країни, з якими можна, так би мовити, зварити кашу разом, тому що Трамп насправді звик до того, що у міжнародній політиці він не грає там за правилами, які були десятиліттями написані, дипломатії чи то там норм міжнародного права. Це людина, яка звикла до того, що він на особистий манір сприймає необхідність чи відсутність такої необхідності працювати з конкретною країною. Якщо є зворотній контакт і зворотня згода на пропозиції стратегічні якісь американські, значить ці країни придатні для того, аби з ними взагалі мати спільну мову. Якщо ні, ми можемо створити такі умови, що їм буде боляче, а ми продемонструємо, що ми все ж таки старші друзі, і до нас потрібно дослухатися. Тому думаю, що тут по-різному вибудовують ці стратегії окремі країни, але поки що здається, що от Франція і Британія найбільше кроків зробили для того, аби показати свої дружні наміри, готовність розділяти якийсь такий дуже широкими великими мазками план Трампа по відношенню до Європи і до воєн, і взагалі закінчення конфліктів масових, які є у світі. Ну, бажаємо удачі ще Німеччині. Я все не перестаю захоплюватися умінням дискутувати підвищення військових бюджетів у цій країні. Це цікаво. Ну, тим не менше, даруйте за мій кпин у бік Берліна. Накопичилось. Вже якщо завершувати розмову з Трампом, то про Трампа точніше, то з'явилася новина від CNN про те, що, скажімо, Марк Цукерберг, це керівник Мети, яка володіє Фейсбуком і Інстаграмом, зустрівся Мар-а-Лаго з Трампом. Якось забагато, як на мене, бізнесменів крутиться довкола Трампа. Чи це, в принципі, реалії теперішньої політики в Сполучених Штатах? Тому що до кінця не зрозуміло, скажімо, яку роль відіграватиме і взагалі відіграє Ілон Маск, і наскільки довго тут, чи Цукерберг підключається, тобто, що коїться?
Я би ще сюди додав Джефа Безоса як власника Washington Post, який чи не єдиним виявився бізнесменом, який заборонив редакції взагалі висловлювати прихильність до когось із кандидатів на цих виборах. І, мабуть, це єдине велике видання, яке не випустило якогось редакційного матеріалу із закликом голосувати за Камалу Гарріс, хоча було зрозуміло, що все ж таки люди, які там працюють, вони більш демократи, аніж такі радикальні республіканці. Я думаю, що це відчуття колосального впливу особистості на бізнесовий ландшафт у Україні дуже вдало використав його для капіталізації власної Ілон Маск. Це правда. Це людина, яка не від просто якогось ідейного сходження і любові до 47-го президента фінансувала величезні незнаними щедрими внесками його кампанію, а тому що він розумів, що прихід до влади Трампа і вибудова з ним гарних довірливих відносин може дозволити американському підприємцю збільшити свої доходи, контракти державні, взагалі не мати проблем із судовою гілкою влади. І це насправді те, що беруть на озброєння і багато інших діячів. Ну, я думаю, що з Цукербергом тут бажання було не стільки в тому, щоб якось отримувати підтримку з боку Трампа, скільки не отримувати протидії та до тих великих проєктів, які реалізує технологічний гігант. В них дійсно величезні вкладення в нові проєкти, які поки що не надто продемонстрували велику успішність, але тим не менше, які мають шанс на успіх в випадку, якщо не буде якихось чорних лебедів, чи то в регуляторній політиці, чи то взагалі в якісь медійні протидії таким гігантам. І тут, знаєте, такі в мене складається відчуття, що взагалі в Сполучених Штатах відновлюється якийсь олігархічний клас. От Ілон Маск – класичний олігарх за українськими мірками. Я думаю, що багато інших бізнесменів поки що розуміють, що потрібно вибудовувати так систему, аби і на політику мати вплив, і аби медіа керувати, і взагалі підтримувати гарні відносини із політичним керівництвом. Тому я думаю, що не від хорошого життя, там частина з них принаймні виходить на зв'язок із Трампом, але це може дати певні переваги в перспективі найближчих там 2-4 років точно. Ну, двох, що не менше. Повернімося до Європейського Союзу, тому що маємо новину про те, що Європейська комісія нова запрацювала. Європейський парламент затвердив склад її і вже запрацює, точніше. Єврокомісія запрацює з 1 числа, з 1 грудня. Це вже, по суті, от з початку наступного тижня чи з кінця цього тижня. Це те місце, де ми маємо хоча б якусь стабільність, умовно кажучи, я маю на увазі наші очікування і можливості, все інше. Тобто, тому що я подивився, наприклад, на результати голосування, як у самому Європарламенті підтримали чи не підтримали новий склад Єврокомісії. 370 депутатів за були, але проти теж багато, 282, чи не так? Абсолютно, це демонстрація того, що все ж таки поляризація в європейській політиці відбувається. Взагалі, знаєте, ми кожен цей політичний цикл європейський розглядаємо з точки зору того, що от зараз радикали прийдуть до влади, значить, і все знищать. На щастя, цього не відбувається, попри те, що посилюються там праворадикальні рухи, вони формують все більші якісь коаліції всередині Європейського парламенту. На щастя, поки що вдається якось стабілізувати ситуацію і залишати в високих кабінетах Брюсселя і інших європейських столиць людей із більш центристськими поглядами. Але тим не менше, це не означає, що там голосування за склад Єврокомісії і запуск роботи не натикатиметься на протидію з боку політичних європейських гравців, які не погоджуються із тим загальним наративом, який реалізує там Урсула фон дер Ляєн разом зі своєю командою. Тому я думаю, що задля того, аби мінімізувати ці ризики, європейцям точно потрібно йти на реформування окремих європейських інституцій, на те, аби змінювати правила прийняття рішень, задля того, аби там окремі групи діячів не могли блокувати роботу величезної колосальної економічної політичної структури. Тому тут ще багато буде залежати від того, чи і ця Єврокомісія у співпраці з Європарламентом і кількома іншими інститутами буде спроможна на те, аби продемонструвати політичну волю і поставити ось тих людей, які розколюють насправді Європейський Союз, на місце і показати їм, що вони або грають за правилами
правилам гри, створеними багато років тому, або вони шукають свого шляху от у співпраці з Росією, але при цьому не вважаються частиною цієї спільноти. Але, зрештою, я все-таки хочу цю цифру уточнити, ваше трактування, її 282 проти. Це радше якісь внутрішні такі розбірки між групами, партіями, чи як вони там фракції називаються, в Європейському парламенті? Чи тут теж є цей вододіл підтримувати Україну, чи ні? Як діяти, там, перемовлятися з Путіним, чи не перемовлятися? Тому що, я розумію, це може бути перебільшення з мого боку, але нам теж хочеться дивитися, ну, з нашої точки зору, розуміти, типу, чи сприймати цю цифру саме так, що 340 умовно за нас, 280 не зовсім. Ну, справа в тому, що ось тих радикальних, скажімо, сил, там із орбанівськими партіями і представниками кількох інших держав, їх стільки багато. Тобто їх там трохи більше за сотню, якщо я не помиляюсь. Але 280 голосів – це демонстрація того, що не згода існує і в ширших колах, не тільки тих, які від загального якогось європейського мейнстріму. Тобто це демонстрація того, що проблеми є глибиннішими, аніж питання там підтримки чи не підтримки України. Це ціла низка запитань, які турбують європейський політикум від того, яку проводити там економічну політику до якихось соціальних можливостей, транспортної інфраструктури, багатьох інших речей, які непокоять. Але насправді це ж нормально. Якщо ми бачимо, що підтримка там не сягає 80-90%, це не означає, що проблема яка з'являється. Це означає, що доведеться навколо важливих питань знаходити консенсус, знаходити компроміс, аби відображати погляди різних соціальних груп. Та я не говорю зараз тих, які проти України виступають, але в контексті якихось побутових питань законодавства європейського чи тих, скажімо, наказів, які виконуються сьогодні в країнах Євросоюзу. Ну, але праві теж різні бувають, умовно кажучи, тому що Джорджа Мелоні, скажімо, італійська прем'єрка, теж очолює не надто ліберальну партію, м'яко кажучи, і не дуже центристську, умовно кажучи. Але, тим не менше, це цілковита підтримка України. І довкола неї теж гуртуються інші різні праві сили, там і румунський Аур, який не вирізнявся любов'ю до України, але ніяких ворогів не робить там. Ну, я зараз так фантазую, умовно кажучи, довкола всіх цих партій. Це теж, мабуть, треба враховувати, що, можливо, є певна конфронтація всередині самого Європарламенту щодо Урсули фон дер Ляєн, слухайте, ну якщо навіть її одногромадянці з Німеччини, просто з інших партій, там намагалися якось перечити їй, то чому тут дивуватись? Безперечно, так. Я би не ділив дійсно на там якісь просто спрямування політичне і від нього формування питань за і проти. Політика – це завжди про можливість знаходження компромісу і взагалі готовності бути гнучким. І навіть, здавалося б, деякі дуже радикально налаштовані сили до там підтримки України чи інших речей можуть в деяких речах висловлювати консолідовану, якісну, прогресивну, скажімо так, точку зору. Що стосується Урсули фон дер Ляєн, ми ж спостерігали за тим, що ще під час передвиборчої кампанії в неї зав'язалися деякі конфлікти із іншими очільниками Євросоюзу, зокрема із Шарлем Мішелем, який активно виступав проти того, аби вона очолила знову Єврокомісію, аби там на якогось єврокомісара, не знаю, чи по зовнішніх справах, чи кудись просто змістити. Тому це такий, мабуть, традиційний процес розподілу кабінетів, який, ну, супроводжується різними інтригами, різними формуванням тимчасових блоків. Особистість дійсно має значення. Є також втома від окремих політичних діячів. Люди, які по кілька каденцій відбули на одній посаді, ну, мабуть, приїдаються. Є відчуття того, що потрібно змінювати якісь погляди на загалом. Комусь, як не нам це розуміти? Після кожного фактичного. Але при цьому це ті люди, які знають систему з іншого боку. Ті люди, які особливо в контексті України, які висловлюються однозначно на користь нашої держави. Ну, для нас, якщо не члена Євросоюзу, але тим не менше, це, мабуть, є радше позитивним кроком, аніж невідомість, яку от ми зараз спостерігаємо після виборів Сполучених Штатів. Безумовно. Дякую вам дуже за відповіді. Максим Джигун з нами був на зв'язку. Ми повернемо, точніше, колеги повернуться з новинами вже о 12:00. Прошу не пропустити оновлений випуск і перший аналіз початку цього дня.